П'ятьма протоколами патрульні нагородили водія, який мало того, що сів п'яним за кермом, так ще й тікав від них. Правоохоронці працювали на вулиці Білопільський шлях. Раптом побачили водій, де нехтує правилами дорожнього руху. На вимогу про зупинку водій автомобіля не відреагував та почав втікати. Проїжджаючи поблизу селища міського типу Степанівка, водій автомобіля пошкодив колеса власного авто, проїзну частину, через що виїхав на узбіччя, де відбулося перевертання його автомобіля. До цього водій неодноразово створював аварійні ситуації на дорозі. Попри те, що його машина перевернулася, на щастя, ані втікач, ані хтось ще не постраждали. Ну, ви не останавливались на вимогу поліцейських? Звісно. Маячки, сигналізація, все, сирена, то не бачили? У сумчанина водійського посвідчення не було. Натомість він із собою прихопив ознаки сп'яніння. Але виявився чесною людиною, тож від правоохоронців цього не приховував. Осмотр не хочете приходити? Який осмотр? Ну, я ж п'яний. Ну що йдете осмотром, подуєте в трубочку? Та ну, раді Бога, ну що вам ще треба, скажіть. Звісно. На втікача склали 5 протоколів.